У Будапешті на піку популярності екскурсії до мусульманського кварталу. Всім охочим показують життя громади, знайомлять з їхньою культурою та звичаями. За кілька років ставлення до мусульман в Угорщині істотно погіршилося. Як долають проблему, розкажуть наші кореспонденти. Піші тури стали популярними передусім серед самих угорців. Урядова антиміграційна політика, країна досі відмовляється приймати переселенців, та місцеві ЗМІ створили образ мусульман-терористів. Освічені угорці записуються на такі екскурсії, щоб усе перевірити самим. Обов'язковий пункт програми – візит до мечеті. Мусульманин – це не той, хто себе так називає, а той, хто поводиться відповідно. Інакше бути мусульманином безглуздо. Тут розповідають про обряди та релігійні ритуали, пояснюють їхні витоки та значення. Наразі мусульманська громада в Угорщині налічує 40 тисяч людей. Більшість із них приїхали на навчання до Будапешта і осіли в країні. Від початку міграційної кризи у 2015-му ксенофобські настрої в Угорщині зросли на 20%. Нині 60% місцевих жителів негативно ставляться до переселенців і мусульман, зокрема. Це чи не єдиний спосіб подолати упереджене ставлення та негативні почуття, зрозуміти, як живуть інші люди, у що вірять, які принципи сповідують. Більшість людей ніколи не зустрічали у своєму житті мусульман, а те, що про них щодня говорять медіа, звісно, непокоїть пересічних громадян. У суспільстві зростає напруга. Я вважаю, люди хочуть позбутися страху, тому й записуються на наші екскурсії. Учасникам таких турів покажуть мусульманські крамниці, бістро та ринки. Розповідають про буденне життя тамтешньої громади. Щомісяця на такі тури записуються близько 80 людей. Більшість – угорці. Гідом працює жителька Будапешта, мусульманка Маріана Карман. Люди почали нас боятися, і наразі це успішна політична кампанія. На ній заробляють популярність і навіть виграють вибори. Насправді проблеми не існує. Приміром, в освіті та медицині їх значно більше. Триває екскурсія 4 години. За статистикою, 2/3 складу учасників – жінки. Перші тури мусульмани, які мешкають серед нас, почали проводити 3 роки тому. Однак тільки тепер вони стали популярними. Дмитро Явчин, новини телеканал «Інтер».